Ніхто з харків'ян не сумнівався в харківських силах. Харків вистояв і завжди буде вистоювати перед навалою зайвого. Тому радий, ти що я народився на 520-му на Салтовці. Радий тому, що зараз знаходжуся в Харкові. І дуже радий, що колись моя племінниця намагалася поступати і поступила в Каразіна. Чого і всім вам раджу. Не зупиняйтесь. Само собою, що Харків зазнав трошки, потрепало його. І Каразіна так само потрепало. Але я вірю, що решта корпусів працюють. Викладачі прекрасні. Ті корпуси, котрі трошки постраждали, ми їх підлатаємо. І освіта буде продовжувати потрапляти кожному в очі та в голову, якщо ви того забажаєте. І я раджу вам, щоб ви того бажали. Хай щастить! Харків завжди буде Україною!